Добрий вечір. Ви дивитесь новини на телеканалі UA Донбас. Мене звати Сергій Окішев, і ми підбиваємо інформаційні підсумки дня. Та спочатку стисло про головне. У Турецьку п'ятиповерхівку заливає талою водою. Дах відремонтують навесні. Тут електроприбори знаходяться на даний момент. Світильники капала в ці відра. В центрі Маріуполя в багатоповерхівках руйнуються балкони. Іноді слышимо якісь грохоти ночі. Ну, ми ж не знаємо, що це. Потім вже обнаружуємо, що це був балкон. Дах у турецькій п'ятиповерхівці ремонтуватимуть навесні за гроші від квартплат. Будинок на вулиці 51-ї армії затоплювала талою водою півтора місяці. Все через забитий водостік та діряву покрівлю, розповіла журналістам UA Донбас начальниця відділу обслуговуючої компанії «Техноком-Н» Олена Олемська. Подробиці дивіться далі в сюжеті. На стінах під'їзду сліди від потьоків, лічильники у електрощитових на трьох поверхах, вкриті плівкою, щілини над ними залиті монтажною піною. Так, каже жителька четвертого поверху Оксана, рятувалися від потопу своїми силами та коштом. Перший раз, коли це все случилось, ми сиділи з мужем, у нас виключався світ раз в п'ять. Ми подумали, що це щось зі світом. Вийшли подивитися бар'єр, а на нього прям капає вода, на щотчики, на бар'єр. Бар'єр в итоге згорів, купили новий. Ну, звісно, ніхто це не компенсував. Було страшно. Представте, якщо замкне, то, звісно, хтось все буде встановлювати. Куча приборів в квартирі. Прийшов сантехнік з гаєчним ключом. Тоді, коли лилося от тут все, він з гаєчним ключом постояв, посмотрів, розвернувся і йшов. Приходить електрик. Піднявся, став і боїться підходити до цього щитку, так як воно все льється. Тут стояли і тазики, і все, все, що можна. Воно доходило до третього етажа. Значить, якщо ми б не виносили цю воду, воно було б і на першому, і везде. І везде. Там от така тріщина в щитовій. Да? Це все може призвести к чому? К смертельному навіть. У квартирі на п'ятому поверсі навісна стеля й досі провисає під вагою накопиченої води. Затопило кухню. Тут електроприбори знаходяться на даний момент. Світильники капало в ці відра, потім текло прямо от, видите, потеки ще залишилися рижі, із світильника, із люстри, все от це в відра. Тут стояла лужа, капало над окном, з потолка, там, де карниз закінчується, все це капало на пол, і, звісно, к сусідам далі, на перший етаж сочилось. Впереді весна і дожди предстоять, тому ми опасаємося, що все це повториться не єдинажды. Під'їзд та квартиру у будинку по вулиці 51-ї армії затопило через забитий водостік та діряву покрівлю. Це висновки обстеження обслуговуючої компанії. Дуже складна зима в цьому році. Відлига, мороз, перемерзають зливові каналізації. І тому трапилось дуже багато таких неприємних ситуацій, не тільки на цьому домі. Зливову каналізацію ми проконтролювали, була вона розморожена, розтаяв сніг, обстежили покрівлю, там дійсно після того, як замерзала каналізація, трапились дефекти покрівлі, які треба буде нам залагодити. І ці роботи ми плануємо найближчим часом при сприятливих погодних умовах. Буде виконано ремонт покрівлі. Латковий ремонт покрівлі у цьому будинку робитимуть за гроші від щомісячної квартплати. Якщо нанесені збитки у квартирі, ми виконуємо ремонт за згодою з власниками цих квартир, проводимо відновлювальні роботи. Надія Задорожня, Андрій Резніков, новини на UA Донбас. Ремонт електромережі в Попаснянському районі відновлять не раніше понеділка. За словами прес-секретарки Луганського енергетичного об'єднання Юлії Рибалки, заявку на ремонт мережі енергопостачання подали до спільного центру контролю і координації вогню та представників місії ОБСЄ. Співробітникам прийшлося покинути це місце, адже це загрожувало їхньому життю. Ну, попри всі домовленості, як бачимо, присутність дзеркального патруля ОБСЄ, обстріл з ворожої сторони почався об 11:30 приблизно. На даний момент заплановані роботи лише, звичайно, лише після того, як будуть надані гарантії про безпеку з протилежної сторони, бо ми не можемо ризикувати здоров'ям і життям наших співробітників.
Нагадаю, 13 лютого від ворожого обстрілу обірвалась лінія електропередач. Було знеструмлено 6 трансформаторних підстанцій та насосна станція шахти «Золоте». Вчора аварійна бригада потрапила під обстріл бойовиків і не завершила ремонт. Наразі жителі села Катеринівка залишаються без електропостачання. Бойовики вчора порушили встановлений режим роботи пунктів пропуску. Вони направили близько півсотні людей до КПВВ «Майорське» після закінчення його роботи. Аби не залишати людей ночувати в сірій зоні, прикордонники подовжили роботу КПВВ поза встановлений графік. А це з 8 до 17 години та пропустили громадян на територію, контрольовану українським урядом. Скажите, пожалуйста, вот сколько вас пропустили вот с блокпоста ДНР? 17:15 мы сели в автобус. Да. То есть вы знали, что уже на подконтрольной территории Украины пропускные операции закончились? Автобус. Нет, что только сам водитель сказал, что нас пропустят. До половины шестого. До половины шестого, да? Говорили до половины шестого. Это вам говорили так на Горловке? Да. Да, понятно. Носили, да и поехали. Розуміючи, що така ситуація наражає людей на небезпеку потрапити під обстріл, замерзнути і таке інше, командуванням об'єднаних сил було прийнято рішення про пропуск даних громадян на підконтрольну Україні територію встановленим порядком поза графіком роботи контрольних пунктів в'їзду-виїзду. Суддя у справі за позовом проти Уляни Супрун взяв самовідвід. Пояснив, що на нього тиснуть. Сама Супрун на засідання не прийшла, поспілкувалася перед будівлею з журналістами і поїхала. Про який тиск говорив суддя та хто вестиме справу, далі розповість Роксолана Бичай. Година до початку першого судового засідання у справі Супрун. Сама Супрун на суд не прийшла, перед засіданням дала брифінг. Зараз нашу команду хочуть відволікти іншими справами. І ми не дозволимо цього зробити. Бо для нас найважливіша цінність – це є здоров'я, лікування і допомога громадянам України. Засідання почалося з того, що суддя оголосив про самовідвід. Дана оцінка викладена в процесуальному документі та є загальнодоступною. Крім того, суддею було розцінено як тиск на суд, прийняття Кабінетом міністрів України доручення щодо подання скарги на суддю. Статтею 36 КАС України встановлено, що суддя не може брати участі в розгляді адміністративної справи і підлягає відводу, самовідводу, зокрема за наявності інших обставин, які викликають сумнів в неупередженості або об'єктивності судді. Під тиском Кабміну мається на увазі намір уряду звернутися зі скаргою на суддю до Вищої ради правосуддя, пояснив суддя-спікер Богдан Санін. Також він сказав, що саме Рада правосуддя має вирішити, чи був тиск і з якого боку. Хто далі вестиме справу Уляни Супрун, визначить система автоматичного розподілу. Коли саме чекати на нового суддю? Це залежить від того, коли безпосередньо сама справа буде передана до технічного відділу. Оскільки справа має бути виготовлена в повному і належному вигляді, вона має бути прошита, і саме тому відповідний час необхідний для судді, для того, щоб ця справа мала належний вигляд. Ось що каже про засідання нардеп Ігор Мосійчук, який і подав позов проти Уляни Супрун. Це основний позов про визнання некомпетентності виконуючого обов'язки міністра Уляни Супрун. Я хочу наголосити ще на двох речах. По-перше, мій колега Олексій Ленський звернувся ще з одним позовом до суду. І я буду клопотати, щоб слухання були об'єднані в одне провадження. Напередодні Мосійчук пояснив, що хоче домогтися відсторонення Супрун від посади через її подвійне громадянство. Раніше суддя, який вів справу Супрун, заявляв, що її адвокати не надали доказів наявності чи відсутності в неї подвійного громадянства. Сама ж Супрун на це питання не відповіла. Пані Уляно, скажіть, будь ласка, я громадянка України! Слава Україні! Героям слава! Чи є ви при цьому громадянкою України? Вчора окружний адміністративний суд Києва скасував своє попереднє рішення, яке забороняло Уляні Супрун виконувати деякі повноваження міністра охорони здоров'я, а саме брати участь в засіданнях уряду як члена Кабміну та визначати напрямки роботи міністерства. Водночас сама Супрун заявляла, що до цього скасування їй було заборонено також підписувати документи для постачання в регіони ліків та для відправлення хворих на лікування за кордон. Уляна Супрун виконує обов'язки міністра охорони здоров'я з липня 2016. Представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Вадим Денисенко раніше заявляв, що нині в парламенті немає голосів за призначення міністром будь-кого. Роксолана Бичай, Валентин Грінберг. Новини на Першому.
Як громадські спостерігачі та національна поліція реагують на виклики виборчого процесу на Донеччині? Прес-конференція на таку тему відбулася в Краматорську. Її організували представники громадської мережі «Опора», які спостерігатимуть за виборами президента. Від початку виборчої кампанії на Донеччині поліцейські зареєстрували понад 60 порушень виборчого законодавства, каже начальник головного управління Нацполіції Донеччини Микола Семенишин. На цих кадрах чоловік в селищі Новгородівка знімає телефоном людей, які зібралися, аби отримати гроші за проведення так званих соціологічних опитувань. Жінка намагається вибити телефон з рук чоловіка. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, порушене кримінальне провадження за ознаками статті 160 Кримінального кодексу, тобто підкуп виборців. Буде проведено, вже проводяться першочергові слідчі дії. Охоронятимуть порядок на виборах більше 2000 поліцейських та рятувальників. На території Донецької області, згідно постанови номер 303 Центральної виборчої комісії, буде відкрито 12 окружних виборчих комісій в составі 1421 дільниці. Всього зареєстровано на території Донецької області на підконтрольній території 1 мільйон 770 8 тисяч виборців. З непідконтрольної території – це 3 мільйона 102 тисячі. Більше тисячі дільниць не буде працювати саме через тимчасово окуповану територію. Тож ще раз звертаємо увагу, особливо внутрішньопереміщених осіб, будь ласка, пам'ятайте про те, що до 25 числа ви можете змінити місце голосування і взяти участь у виборах президента. Представники «Опори» залучили 204 спостерігачі по всій Україні. У день виборів до них долучаться ще понад 1500 спостерігачів. В центрі Маріуполя в багатоповерхівках руйнуються балкони. Штукатурка, яка осипається, падає на голови перехожим. Хто повинен ремонтувати аварійні балкони, дізнавалась Інна Ливанська. Будинок на проспекті Миру, 75Б. Балкони цієї будівлі вимагають ремонту. Багато з них знаходяться в аварійному стані і становлять небезпеку для перехожих. Днями фрагмент одного з балконів багатоповерхівки впав на тротуар. Іноді слышим якісь грохоти ночі, ну, ми ж не знаємо, що це. Потім вже обнаруживаємо, що це був балкон. Наші балкони во дворі, ми ще якось виходимо, там своїми силами ремонтуємо. А з тієї сторони... Пока вопрос открытый. Когда создали СНД в июле 2016 года, я этот вопрос поднимал неоднократно перед городскими властями, потому что эта картина, ну, нетерпимая просто. Мне сначала обещали, что будут проделаны работы, впоследствии городские власти ограничились тем, что балконы оббили со стороны проспекта Мира, со стороны металлурга в том году, в 2018 году, к концу года, они оббили их, вызвали вышку и проделали работу. Ну, а погода меняется, вы видите, что то, что оббили, опять образуются новые трещины, и валится, рушится все. Подібна ситуація і в будинку на проспекті Миру, 45. Тут частина балконів обрушилася до арматури. Жителі кажуть, капітального ремонту будівлі не було більше 30 років. Посмотрите. И вы увидите, во что превратились наши балконы. Значит, вот повесили таблички. Это все, что могло сделать наши местными силами. Повесили, видите, табличка написана. Осторожно, рушится балкон. Ну и все. Вот. Некоторые боятся под ними ходить. Я не боюсь ходить, потому что все, что могло упасть, уже упало. Вот. А если упадет, ну такая судьба. В основном балконами... не пользуются. Я вот посмотрел, те балконы, которые выходят, вот, скажем, сюда на проспект, я никогда не видел, чтобы люди выходили там или белье сушили. Віра Михайлівна, жителька будинку на вулиці архітектора Нільсена. Каже, неодноразово зверталася за допомогою до місцевої влади, але результату і досі немає. Балкони як підходили, видите, внизу? Скоро розваляться, зовсім на голову підходять, обращаються. Ну, видите, що ніхто нічого не робить. А тем более сейчас, когда нет ЖЭКов. Вот эти колонны, видите, совсем рушатся, он скоро же вообще отойдет оттуда. Вот колонны, все разрушенные. Все разрушенные. Ну, у кого есть возможность, сами ремонтируют, у кого нет возможности. Вот там вот вообще течет наверху,
балкон, там что-то вот замазывает, там продолжает трещина течь. Как только дощ или что-нибудь, у них там мокрые обои. У керуючій компанії «Місто для людей» стверджують, ремонтом балконів, які руйнуються, повинні займатися мешканці. Балкони входять в общу площадь квартири, но при этом в цену услуги на управление и текущие ремонты у нас не заложены ремонты балконов. Поэтому следить за состоянием своих балконов жильцы должны самостоятельно. Насколько я поняла ситуацию по городу, в бюджете в городском нет на данный момент средств для ремонта балконов. Все, что мы сейчас можем сделать, это либо самостоятельно, либо если у нас нет возможности обратиться за помощью к МЧС и снять аварийные участки штукатурки, которая может обрушиться, и оградить, чтобы обезопасить жителей. Собственность у нас обязывает, да, по Конституции. То есть, если человек имеет собственность, соответственно, он отвечает за ее содержание. Поэтому, ну, по закону люди должны следить за своими балконами, следить за их состоянием, чтобы их имущество, этих людей, да, не нанесло ущерб имуществу или здоровью других людей, которые этими, под этими балконами находятся. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на ЮА Донбас. На сьогодні у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного п'ятничного вечора та яскравих вихідних. Побачимось.